Ну що? Серега. Ну що, будемо зараз ловити рибу. У нас соревнування буде, хто більше риби спіймає. Що ти там вже нав'язуєш? Я нав'язую 2 грами чебурашку на окунця. Окуня хочу надубасити. Похвастайся новими кусачками. А, нові кусачки від Сталикса. Дивіться, які. Купила Сергію чисто манікюрні класні шняги. І ногті можна зрізати. Рекомендую, друзі, хто не знає, чим зрізати ногті, маленькі нігті. Інструмент дуже гострий від Сталикс. Гострий, гострий. Є маленький, є ще більше. Кусачки. Да. Клас. Зараз будемо пробувати. Така обстановочка. Ну що, змагання починаються. Ловимо і дивимося на гарну рибу. Якщо не буде зрізати скоро. Давай. Вбиваємо приманок. Гарний. Зараз поки напишу, я повні кармани приманок. Це буде такий треш, друзі. Я вам передати не можу. Він набирає їх штук 50. І потім не пробує. А ну глянь сюди на мене. Камон, як ти вчора діяв? Everybody. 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 Hello, everybody. Коротше, ти на окуня зібрався, так? Да? Так, так. А я спробую на щуку зараз, покидаю. Пару годин приїхали на річку. Давно вже не були тут на річці. Зараз будемо пробувати щось ловити. Так що, такі справи. Так хочеться попробувати. Вже давно ми тут не були, так що треба пробувати. Пижує, пижує, дивіться, кармани пижує. Чікс, чікс. За травою не видно, що він там бере? Так. Що ти там береш, покажи. Беру отакі. Угу. Беру отакі. Так, я. Ага. Це я твов. Та ти так в долоні показуй, нам видно гарно. Ярви. Ладно, коротше, будемо збиратися і пробувати рибачити. Я сьогодні також рибачу Сергію на азуру кіншин від 0,8 до 7, а я ось на цей Blackfire ловлю. Тут від 2 в мене, від 2 до 8 також їхня. Катушка. Це не реклама, просто багато хто з вас цікавиться одразу, на що ловити. І ось таку штучку зараз попробую на неї половити. Чесно, не знаю навіть ні назви цієї приманки, ні чия вона. Хтось загубив цю приманку. Якщо чесно признатися, якби я знала, хто її загубив на тому місці, я б віддала. Але там майже нікого, пару разів я їздила, нікого не було. Та й не знаю, чия вона, коротше, і я не знаю, якої фірми, бо щука в мене вже на неї брала. Вона така ультрафіолет. І, коротше, хочу ще тут на річці спробувати, чи буде, чи ні. А Сергій взагалі там на ультралайтики. Ну, як ультралайтики? 2 дюйма, так? Ти на 2 дюйма ловиш окунчика? Добре, ходім. Ще далі підеш? Да. Ну, пішли. Крутимось, вертимось туди-сюди, не можемо собі місця нагріти. Я знаю, чому. Бо Сергій хоче, навірно, на спад, да? Да. Він з малою приманкою, він, навірно, хоче на спад. Там може і головля половити. Але я хочу тут щуку спробувати покидати. Я зараз покидаю. Да, Сергій? Так. Що ти нам скажеш? Подивись на нас. Так.
Як ти вчора щуку прогавив? Вчора нічого не знімало, Сергій прогавив щуку. Так, і вчора в мене кілушка не підійшла, щучка хороша. До кілограму, навіть чуть в воду не нирнув. Ну я б її не спіймав, бо я б утопився, я б її не знав. Та я ледь-ледь його за шокварки схватила, вже щука поплила, він ще там... Він ще там барахтався, я його вже за шкварки, куди? Кричить, та не трогай таких, в такому розпачі, не трогай мене, не трогай мене. Вже куди зараз щука поплила і ти нирнеш? Що, клювання? Ні. Трава віде. Навірно. Ладно, друзі, я буду також китати, якщо нам щось трапить, то ми будемо показувати вам. Бо я без штатива сьогодні взагалі планувалися інші справи, але палки захватили з собою, то вирішили зайти хоч пару годинок покидати. Так, так, так. Так. Ти щось крім так, так, так можеш розказати? Так. Бачите, які клювання. Вже з'явився такий болотяний запах, трохи вода вже, певно, так чи підцвітає, чи... чи то просто, не знаю. Ну такий виразний. А то чи є поплавки? Бачиш, два. Нікого нема, два поплавки там красних під самою той... А, сидить людина, так? А, я не бачу. Нема нікого, нема. Нема, чи то поплавки самі стоять. Вон там зараз. Там погано видно, але... Так, да, підемо, холодно. Ми сьогодні слабо вдяглися, вчора жарко було. Ходімо. Ну що, не було поклюк? А чи ти там так довго стояв? У мене... Ні, не було, тут трава була. Сергій, я розумію, що риба не клює, ну прямо аж так жалісно квакати не треба. Він скоро засне, покльовок немає. А, заснеш, бо покльовок немає. Буває, ну треба йти шукати, ти знаєш, хижак є хижак. Він плаває везде, шукай собі для мене. Ну повернись до мене. Все. Помогать? Сергій сьогодні молодець. Другий окунюк. Я думаю, щука. Та-да. Тихо. Гарний окунчик. Та-да. Все? Да. Клас, дивіться. Ладно, Богу дай. Ледь дотянув? Да. Да?
Да? Я думаю, вообще шутка. Да, да, да. Я почула, як ти мені крикнув. Клас. Ну що, будемо далі. А це мені так відбиралося. Це зараз вечір, а це навіть не окуляр для ролі, щоб впливати. Да. Да. А ну постійте хвилинку. Подивись сюди. Давай, рибач далі. Слухай, такий непоганий окунюк, да? А ну повернись сюди. Клювання було чи підвис? Ледь дотягнув, да? Я думала щука, реально. Да, я думала щука. Сергій каже, думав, що також що щука. Так. Та то я на камеру кажу, коротше, друзі. Так, водичка там тече. Краса така. Ми йшли сюди на спад, точніше туди, на спад. Але трохи зайшли ще в це місце. Я стою тут, коротше, роздивляюся прямо на дорозі. Роздивляюсь, чую, кричить. Не кричить риба, клювання. Щоб ніхто не дізнався, ніхто не помітив. А кричить, каже, там було щось щимось. Дуже гарно. Все порозпускалося, як літо, так класно. Краще, ніж взимку. Але сьогодні прохолодно. Вчора було спекотніше. А там ще рибачок ловить рибу. На вудку. Яка краса тут. То ми сюди ось йшли, на це місце, коротше. Там багато обривів, а зупинилися там. То, коротше. То, коротше, якось так. Це, до речі, другий окун. Першого окуня я не знімала, там менший був Сергій зловив. У мене були якісь тички, але вони такі слабенькі, що воно не засікалося. Напевно, також окунь був. Thank you.